У Нікопольському районі реконструюють два дитсадки. Модернізація дошкільного закладу у Павлопілі ще триває, а в Чкаловому роботи вже на фініші. У просторих, світлих, барвистих приміщеннях ремонтники наносять останні штрихи. Більше у сюжеті. Чкалівський дитсадок «Берізка» давно чекав на новосілля. Новий корпус тут почали зводити у 90-ті, але не завершили. За довгобуд ніхто не брався декілька десятиліть. Нині реконструкція нового приміщення вже на фініші. В рамках програм президента України Володимира Зеленського «Велике будівництво» розбудовуємо соціальну інфраструктуру області. Створюємо сучасні умови для виховання наших маленьких мешканців. Дитсадок розфарбували, зробили яскравими роздягальні, ігрові з кольоровими акцентами. Є тут велика зала для проведення свят і спортивних занять та окрема кімната для творчості. На подвір'ї дитсадка підрядники посіяли газон, посадили берези, ялівець, ялини. Облаштували ігрові майданчики з альтанками та гойдалками. У дитсадку є і харчоблок з їдальнею. А ще приміщення для зберігання продуктів – пральня. Ми провели всі комунікації, ми зараз закінчили внутрішню відділку. Зараз хлопці пролажують систему пожежної сигналізації, тестують системи водоснабження, отоплення і каналізації. Також закінчуємо поли. Вот, так что вся сантехника в санузлах сейчас устанавливается, проверяется и готовится в нормальной эксплуатации. Керівниця місцевого дитсадка Тетяна Шевченко каже, вже не дочекається, коли переведе своїх вихованців у це сучасне та комфортне приміщення. В даний час наша будівля пристосована до дитячого садка. Групки маленькі, спальні маленькі, немає музичного залу, так же саме харчоблок, пральня, ну все по одній кімнаті. Для прийому продуктів, для видачі білизни в нас цього немає. Черга в дитячий садок. Після завершення робіт проблем з нестачою місць не буде. Тут виховуватимуть 80 дітей. Серед них буде і онук мешканки Чкалового Анни Сторожук. Йому вже 5 рочків, і ми ждемо дуже з нетерпінням, поки відкриють цей дитячий садочок. Дітей багато, як ми приходили до них на заняття, не на заняття, а як вони виступали, діти, давали свята, то ні батьки не поміщаються, дітям мало місця. Незабаром Тіснява перестане бентежити батьків чкалівських дошкільнят. Адже новий садок, куди їх переведуть, не лише комфортний, але й просторий – понад 2000 квадратних метрів. Галина Ізмайлова, Опен'юз, телеканал «Відкритий».